У шоколадній крамниці, що в самісінькому середмісті Брюсселя, за прилавком стоїть власниця. Щоб повернути звільнених раніше продавців, у жінки бракує коштів. Сьогодні я наторгувала на 50 євро. Цього не вистачить, щоб покрити навіть мінімальні видатки. Це катастрофа. Не знаю, що робити далі. Схожа, ситуація й у ювелірів поруч доходи золотих майстрів напряму залежать від іноземних туристів, але більшість кордонів усе ще закриті. Та й самі бельгійці значно рідше купують дорогі речі. Цей чоловік за два місяці не дорахувався 10% своїх доходів. Продажі можуть повернутися на старий рівень за місяць-два. Нам треба заробляти більше чи отримай бодай тимчасову допомогу. Інакше почнуться реальні банкрутства. Торгівля і сервіс у діловому кварталі Брюсселя також на нулі. За час карантину більшість людей призвичайлись працювати дистанційно. А пекарня, де раніше купували сендвічі в обідню перерву, стоїть без роботи. Влада підтримує подібні заклади фінансово та борги все одно набігають. Боюся, це не найповномасштабніша криза. Найгірше почнеться десь у. Період із вересня-посіджені триватиме близько року, тож раніше кінця 2021-го очікувати на полегшення не варто. Та не кожен бізнес здатний протягнути так довго. Під загрозою закриття кожен п'ятий магазин, а купівельна спроможність населення продовжує падати. Всі бояться нової хвилі заражень, щоб уникнути катастрофи, у профспілках закликають не нехтувати правилами безпеки. Це неприємно і в чомусь навіть порушення базових прав і свобод людини. Та якщо ми справді хочемо не допустити нової хвилі пандемії та не піти. На ще суворішу ізоляцію нам треба дотерпіти до кінця. Більшість бельгійців очікують на фінансову допомогу від уряду, але додають, реальні сподівання слід покладати хіба що на план економічного відновлення Євросоюзу. Його лідери можуть ухвалити вже на цьому тижні.